Ми дуже ретельно перевіряємо всю інформацію. Уже 40 днів наші військові героїчно борються за Україну та наших громадян, воюючи за кожен метр української землі. Оновлення з усіх фронтів відстежує марафон «Єдині новини». До 16-ї час ICTV та СТБ. Вітаю вас. Окупанти обстріляли Авдіївку з реактивної артилерії. Є поранені серед цивільних. Про це повідомляє Донецька військова адміністрація. Під ворожим вогнем також Красногорівка, Вугледар, Світлодарськ. Спробу наступу на Мар'їнку військові відбили. У Тернополі теж був ракетний удар. Як повідомляє мер міста Сергій Надал, пошкоджений один із об'єктів критичної інфраструктури. Уночі під вогонь окупантів потрапили також кілька населених пунктів на межі Дніпропетровщини з Херсонщиною. За повідомленням тамтешньої влади, обійшлося без жертв. На Миколаївщині окупанти обстріляли обласний центр та місто Очаків. У Миколаєві ракети влучили у дитячу лікарню, дитбудинок, онкодиспансер. По місту Миколаєві 14 поранених, одна з них дитина, сьогодні операція, та один там хлопець помер. По місту Очаково там 7 померлих і 19 поранених. Семеро людей загинули, ще 34 зазнали поранень. Це наслідки лише одного вечірнього обстрілу у Харкові. Окупанти вгатили градами калібру 120 міліметрів просто по житловому сектору в Слобідському районі, коли люди перебували біля будинків. Серед поранених троє дітей. Вони у вкрай важкому стані. Потрапила під цей обстріл і волонтерська автівка, яка розвозила ліки та продукти містянам. От така воронка від міни. Це наша машина, пробите колесо, розбите скло та, бачите, пробило будку наскрізь. У передмісті Харкова, Дергачах, внаслідок вечірнього обстрілу щонайменше троє загиблих та семеро поранених. У Балаклії обстріляли автобус, який мав евакуювати з місця пацієнтів та медиків районної лікарні. Водій загинув. Евакуація так і не відбулося. Сьогодні знову має запрацювати гуманітарний коридор, яким мешканці Маріуполя зможуть виїхати до Запоріжжя на власному транспорті. Також для евакуації населення з блокадного міста із Запоріжжя до Маріуполя вирушили 15 автобусів. Про це повідомила міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України Ірина Верещук. Окрім цього, делегація комітету Червоного Хреста разом із 7 автобусами нині перебувають у місті Мангуш і планують продовжити рух колони до Маріуполя. Триває евакуація населення із Луганщини, зокрема, із Северодонецька, Попасної, Лисичанська, Рубіжного та селища Нижнього. Робота гуманітарних коридорів повсякчас ускладнюється постійними обстрілами ворога, каже міністерка. Окупанти в Луганській області постійно порушують режим тиші і обстрілюють гуманітарні колони. Попри це, мужні поліцейські, військові і водії під керівництвом голови Луганської обласної державної адміністрації продовжують допомагати цивільному населенню евакуюватись. У ритуальній службі Бучі нарахували 340 тіл убитих росіянами цивільних. Працівники ритуальної служби продовжують збирати тіла загиблих на узбіччях, подвір'ях та братських могилах, щоб ідентифікувати та захоронити. Примірна цифра 340 чоловік. По Бучі ми зараз. Іменно за ці дні. Це ще не все. Ми не успіваємо просто на всіх. Тобто, як мінімум, ще десь 20 адресів на завтра точно є. Багато кого захоронили в городах, во дворах. Тобто, ще кількість ми ще не можемо визначити. Глава британської розвідки Річард Мур заявив, що страти цивільних входили у плани путінського вторгнення в Україну. За його словами, режиму Путіна не дозволять приховати свою причетність до цих звірств. Україні потрібні три речі – зброя, зброя і ще раз зброя. Так польський президент Анджей Дуда відреагував на страшні кадри з Бучі. Генсек НАТО Єнс Столтенберг вбивства на Київщині назвав найжорстокішою за останні десятиліття розправою над мирними жителями в Європі. Прем'єр Канади пообіцяв зробити усе можливе, аби притягнути кривавих убивців до відповідальності. Звірства окупантів під Києвом практично одностайно засудили й інші світові лідери. Ударом під дих різанину в Бучі назвали у Сполучених Штатах. Держсекретарша Ентоні Блінкен пообіцяв зафіксувати усі звірства, які російські військові вчинили проти цивільного населення.
Ви не можете не бачити в цих зображеннях удару під дих. З моменту агресії ми вийшли і сказали, що російські солдати скоїли військові злочини. Ми працюємо над тим, щоб задокументувати їх, щоб передати інформацію, яку маємо, відповідальним органам. Зафіксувати звірства та посилити антиросійські санкції пообіцяв німецький канцлер Олаф Шольц. Глава уряду країни, яка залишається однією з небагатьох в Європі, що досі шукає позитиву в співпраці з Росією, сказав, що шокований моторошними кадрами з Бучі, та пообіцяв накласти на Кремль новий пакет каральних заходів. До нас доходять жахливі кадри з України. Ми бачимо десятки розстріляних мирних жителів у Бучі, районі на північ від Києва, які ще кілька днів тому контролювали російські військові. Вулиці завалені тілами, всюди імпровізовані поховання. Мова йде про жінок, дітей і старих. Вбивство мирного населення – військовий злочин. Різаниною побачено в Бучі назвав голова Європейської ради Шарль Мішель і теж пообіцяв санкції. Провести незалежне розслідування вбивств на Київщині закликала президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Приголомшена повідомленням про невимовні жахіття в районах, із яких виходить Росія, терміново потрібно незалежне розслідування. Причетні до військових злочинів будуть відповідати. До каральних заходів проти Федерації хоче долучитися Велика Британія. Борис Джонсон пообіцяв Україні оборонну та гуманітарну підтримку. Росія пригрозив болючими наслідками. Я зроблю все, що в моїх силах, щоб заморити голодом воєнну машину Путіна. Ми посилюємо наші санкції та військову підтримку, а також розширюємо наш пакет гуманітарної допомоги, щоб допомогти нужденним на місцях. Приєднатися до нових каральних заходів проти Федерації готова Японія. Ми маємо рішуче засудити проблеми з правами людини та дії, що порушують міжнародне право. Щодо подальших санкцій, Японія твердо виконуватиме те, що вона має робити, комплексно спостерігаючи за ситуацією та співпрацюючи з міжнародною спільнотою. Тим часом про те, що Путін знає про страти цивільного населення, говорять у британській розвідці. Навіть більше, глава МІ-6 Річард Мур каже, що російський президент сам їх і планував. Олександр Мужичук, Леся Красун, програма «Вікна», СТБ, єдині новини. Далі є страшні цифри. Внаслідок російської збройної агресії в Україні загинула 161 дитина. Ще 264 зазнали поранень. Найбільше дітей постраждали на Донеччині, Київщині та Харківщині. Але ці дані не остаточні, повідомили в офісі генпрокурора. Немає інформації з місць, де ведуться активні бойові дії та з тимчасово окупованих територій. Невідомо, скільки дітей загинуло в Маріуполі та в окремих районах Київської, Чернігівської, Луганської областей. Ще одна моторошна цифра. На сьогодні відомо про 300 випадків зґвалтування російськими військовими українських дівчат віком від 12 до 16 років. Про це повідомили в Генштабі. Там вкотре закликали світ надати Україні важке озброєння, аби зупинити звірства окупантів. Запорізькі військові медики від початку повномасштабного вторгнення уже поставили на ноги зо півсотні поранених та недужих. Хірурги шпиталю, що добре знаються на специфіці бойових уражень, оперують не лише бійців, а й дітей, яких покалічили рашистські бомби. Здебільшого малюки зазнали травм в окупованих містах, де загарбники урізноманітнюють своє свавілля. В Мелітополі вони запроваджують каральні козачі загони, а у Токмаку анонсують проведення псевдореферендуму. У Запорізькому військовому шпиталі, де від початку ординської навали урятували життя сотням наших захисників, 15 новоприбулих військових медиків дають присягу. Урочисто присягаю українському народові завжди бути йому вірним і відданим. Серед побратимів у строю Олександр Даниленко. Хлопець вчиться на фармацевта, а у шпиталі тепер медбрат. Служити батьківщині, каже, пішов, не чекаючи на повістку. 2 марта я прийшов в воєнкомат. От нужні були люди в госпіталь. Я зразу не роздумував, согласився. Очільник військового шпиталю Віктор Писанко каже, нині заклад повністю укомплектований фаховим персоналом і роботи вистачає кожному. Ну, ми наразі прийняли вже за 500 поранених. Це структурні підрозділи збройних сил, цивільні, навіть дітей ми вже оперуємо, стабілізуємо і так далі. Тобто кожен захисник України повинен зрозуміти, що медична допомога буде, врятуємо кожного і госпіталь буде до перемоги. На щастя, медична допомога не знадобилась 4 директоркам шкіл, яких рашисти полонили кілька день тому у Мелітополі. Жінок вони тримали у якомусь гаражі, а потім вивезли та відпустили за 30 кілометрів від міста. Додому педагоги діставалися пішки. У полоні їх тримали через те, що відмовилися навчати малечу за шкільною програмою країни-агресорки. Тим часом окупанти оголосили про початок розгулу у Мелітополі псевдокозачих формувань. Відсьогодні каральні загони колаборантів буцімто стежитимуть за порядком на вулицях.
Запорізькі урядники попереджають, покарання чекає на усіх зрадників, які намагаються влаштувати фейкові референдуми. По-перше, в нашій країні референдум можливий лише з ініціативи народу України, до якого орки, зрозуміло, не належать. По-друге, у нашій країні ми вже давно не голосуємо з-під палки. По-третє, пропонуємо їм самим провести хоч один реальний референдум у себе на Росії. Можемо, до речі, допомогти організувати. Запорізькі рятувальники взялися розміновувати поля, аби аграрії змогли вчасно розпочати посівну. Напередодні на околиці міста піротехніки знешкодили зо півсотні заборонених в усьому цивілізованому світі касетних боєприпасів від залпової системи рашистів «Торнадо». Андрій Почтю, Артем Дежанков, програма «Вік» на марафон. Єдині новини. За добу кількість убитих росіян зросла ще на 300. Загалом за весь час війни армія країни-агресорки втратила 18 300 солдатів. Ліквідували наші військові 647 танків, 1844 бойових броньованих машин, 330 артилерійських систем, 107 реактивних систем залпового вогню, понад півсотні засобів ППО, 147 літаків, 134 гелікоптери, 92 безпілотники, знищені 1273 автомобілі та 7 кораблів. За інформацією Генштабу, Російська Федерація має намір залучити ще близько 60 тисяч осіб для війни проти України. Задля цього у Росії почали приховану мобілізацію бійців з Краснодарського, Пермського краю, Дагестану, Інгушетії та Калмикії. Окупанти готуються до наступу найближчим часом. Під загрозою Северодонецьк та Великі Новосілки. Ворог продовжує штурмувати Харків. У Маріуполі й надалі тривають запеклі бої. Азовці відбивають атаки ворога. Маріуполь називають ключовою метою Росії, оскільки місто забезпечить ворогові сухопутний коридор з Російською Федерацією до окупованого Криму. Київщина звільнена від ворожих військ. Наразі від навали окупантів оговтується Чернігівщина. Збройні сили України звільнили ще 3 населені пункти в області – Количівку, Ягідне та Іванівку. Сьогодні з Києва до Чернігова відновили автомобільне сполучення для завезення гуманітарки. На Донеччині та Луганщині ситуація аж загострюється. Мирних мешканців просять залишити регіон через загрозу воєнної ескалації. У нього мета на нашому напрямку – прорвати нашу оборону, захватити наші позиції, пройти далі вглуб, взяти нас в кільце. У нас настрій дуже бойовий, морально-психологічно ми бодрі, так що противнику не вдасться нас з місця зрушити. Ми будемо їх кошмарити так же само. Пійдемо в атаку, ну, просто ми на своїй землі. Нам проще. З нами Бог та Україна, а за ними ніхто. Вони просто, я не знаю навіть, як сказати, не люди. Як говорили, братський народ, не братський, а не народ, вони свина-собаки. Лобісти інтересів кремлівських окупантів у Євросоюзі, угорський прем'єр Віктор Орбан, четверте переміг на виборах в Угорщині. Це сталося, незважаючи на різку критику його політики, як у середині країни, так і зовні. Одразу після російської агресії в Україні розрив між консервативною партією Орбана, Федіс та об'єднаною позицією скоростився до небезпечної відстані у лічені відсотки. Тож угорський прем'єр вдався до популізму. Зафіксував ціни на найнеобхідніші продукти та комунальні платежі. Медіа непропорційно висвітлювали передвиборчу кампанію. Державні канали крутили його виступи на мітингах прихильників цілодобово. Натомість опонент Орбана Петер Марк Зай отримав лише 5 хвилин ефірного часу на день. Навіть у переможній промові Орбана Орбан згадав шаблони російської пропаганди. Ця перемога запам'ятається на все життя, можливо, тому що нам довелося боротися з переважаючою нас силою. Лівими вдома, міжнародними лівими навколо, брюссельськими бюрократами, імперією Джорджа Сороса з усіма їхніми грошима, міжнародними ЗМІ і, зрештою, навіть українським президентом. Митрополит Православної церкви України Епіфаній заявляє, що предстоятель Російської Православної церкви Кирил зробив вибір на користь прав Антихриста. Епіфаній підкреслив, що ідеологія «руского міра» є тим самим, чим є ідеологія нацизму. Бо виправдовує насильство, вбивство, війну і геноцид, а тому має бути засуджена так само, як і нацизм.
Співтворцям та проповідникам цієї злочинної ідеології є, зокрема, очільник Московської патріархії Кирил Гундяєв та його поплічники. Він разом із підлеглими не лише всіляко розпалював цю ідеологію, але й відкрито від імені Бога та церкви благословив катів та вбивць на їхню чорну справу, зазначив голова Православної церкви України.